25 października 2024 rok. Bradżananda Gera, Harikatha, Sri Vaishnava Babaji Maharaj. Esencja całej Vedanty, Mahapurana Sri Srimad Bhagavatam, 10 kanto, 21 rozdział, opowiada Sri Mahamuni Shukadev Goswami. W sercach Raja Gopi pojawiła się Ananda Kanda, Sri Krishna, który spaceruje po lasach Vrindavany, bóstwo całej rasy, Sri Sri Yamasundara. Jego formę opisują. Jego głowa ozdobiona koroną spawych piór. To pióro tańczy od wiatra. I tutaj to pawie pióro bardziej piękne, nawet jakby to była jakaś drogocenna korona z klejnotami. Ozdoby lasu jest bardziej drogie Krishnie niż klejnoty. Pawie Vrindavana to Муни и Риши. Так все описывается. Кришна и Баларама мовим, как видим, как Пави служим, Кришна мовит до Баларамы. Ты, Пави, на каждом кроку успеваем от твоей хвалы. В тот способ они робим баджан тебе. Те спевы для тебе, то их баджан. В святых жеках не мотыли чистости, или чистости есть в катхе. Человек так направды очищается от катхи. От этой катхи отходим все материальные прогнения. В праяге, в пушкаже неможливо так шибко очиститься и достать ситхи. Але если о компоте в гандзе харикатхи, если хотя раз были мы притянганы том харикатхом, то мы мамы смак до слушания и оповедания этой катхи. Так катха обдажа таком богостем целого Всесвята. Когда катха входит до наших уши, то мы достаем и дуже таких кожисти. Wszystko inne, co wchodzi do naszych uszy, to tylko tak podtrzymuje. Zobacz, bracie, jak oni chwalą Ciebie. Jak gloryfikują Ciebie. To Balarama mówi. Słuchając, jaką cudowną katchę śpiewają takie kukułki? Такі, які так роблять. Ку-ку-ку-ку. Кукулки? О, май год. Кукулки. Добре. Єлені підходять до нас. Зобач, браті, як вони бачать на тебе. Подобні тому, як Раджа Кішорі бачать на тебе. Так, Елані в той сам спосіб бачать на тебе. Так? Кришна гра на флеті. І тисяці павлі... Паві приходимо до нього. Вони відкриваємо свої погони і починаємо танчити. Говінда стає дуже задоволений, ще більш радосний. І починає ще краще грати на флеті. І тоді Паві ще більше танчить. Видається, що Паві мовив: «О, пан Бог того лесу, що ми можемо тобі дати? Ми тільки птахи. Якщо б ми були
людьми, тоді ми б зробили для тебе гірлянди із квіток, Подобні тому, як робимо для тебе твої товариші. Але ми єстесьми такими. Коли наші пюра спадають, то люди часами збирають їх. Для того ми зрозуміли, що люди люблять наші пюра. Може, ти візьмеш трохи наших пюр? І для того Паві спеціальні так свої огони, так, так часом своїми огонами, щоб пюра спадли на землі. Якщо якась особа, яку вам дуже шаную, вона да вам якийсь презент, що ви будете робити? Ви мусите взяти цей презент і положити собі на голову, щоб показати свою таку вдячність. Але коли Паві, але цей дар від Паві, Кришна завжди хоче тримати на своїй голові, не знімати. І для того його корона є з павих пюр. Вріндаван Біхарі Кришна має чудові оздоби. Ще Кришна йде до лесу, і коли він йде, ви бачите, якби він танчив. Він є подобний на молодого танцера. Всього тут і в ображі танчі. Драгоценні кольчики танчують на його ушах. Кольчики в формі макара. Кожен мужчина чи кобіта, хто вже бачили його твач, вони не можуть здобути спокій вже. Вони цілий час злі, але на кого вони злі? На свої такі повіки. І вони теж са злі на творці, який дав їм те повіки. Хтось там якийсь повідав, я мам тільки двоє уші, але я хочу слухати тисяці уші мати. Чи тільки дві ренці, я хочу мати тисяці ронг, щоб служити Кришні. Радарані мислі, я єстем тільки єдна сама. Як я можу служити Говінді так, як я прагне? Для того Радарані розпшевшихня себе в дуже різних форм. Для того в Вріндавані тисянці різних гопі, сакі, манджарі, то із-за прагнення Радарані служить в Говінді. Тобто настрой слуги, він завжди мислі, о, я мам тільки дві ренці. Я не можу служити, як би хотів. Мам тільки дві ренки. Я мам тільки один умисл. Як я буду мог медитувати? Мам тільки один язик. Як я можу глорифікувати хвали, імена і цехи Говінди? Навіть Анантадев, він не може впевнені глорифікувати Пана Бога. То є дуже несправедливо, що я мам тільки два ока. Я хочу, щоб ціле моє тіло мало тисяці очі. Навіть Індра має тисяці очі. І що з того, що він то має? Він не має преми. Наодврут, він хотів напасти на Кришни. Якщо не має преми, то для чого йому очі і ренці? У Банасури було тисяці ронг, але не було преми. Для того Сваямші Кришна отцю му всі ренки і заставив тільки чотири. Те, хто вже бачили Шрі Кришни, вони починають так мовити до творці, о, я мам тільки два ока, я не можу впевнені тішитися пінкном Шрі Кришни, а ще я мам повіки, хто вже
Zamykają moje oczy, kiedy ja mrgam. I rzęsy to jest moje wrogi. Ja mam też inne wrogi. Ананда и Мадана. Когда я смотрю на Кришну, я мам тыли Ананды, же лзы текнут с моих очей, и я не могу увидеть его. Бактоби мыслям, лзы с очей, то есть пришкода. Шастры не мовим, же то есть пришкода. И Бхагава там того не мови. Же лзы, то есть зле. Але для Бхакты, они не любят лзы. Они мыслям, не могу видеть моего Пана Бога. Он не мог видеть Гранхи, Буст с поводу своих вес. Для чего я начал плакать? Для чего мое тело дрожит? Всё мешает мне. Так правда, то есть такое тишение, але премики мыслим, что лзы только мешают им. Кольчики Шри Кришны танчим на его ушах. Jego świecenie się odbywa się w jego jego policzkach. Krishna powiedział sam, że kiedyś w dzieciństwie Maya Yashoda przykuła mu nos i powiesiła mu taki kolczyk z perełkiem. Najpiększy u Kryszny to jest jego twarz, a jeszcze piękniejszy od twarzy to jego oczy. Jego oczy tańczą w Bhavalasarasie. Nawet jego brwi tańczą. Taniec oczy to jak Krishna patrzy wszędzie, pokazując swoją bhawę. Gopi, kiedy widzą to, oni chcą stać Прагном стать гирляндом. О, коллежанка, лепи бы я была бы не гопи, а была бы гирляндом. Я завше могла бы быть на персике Кришны. Лепи я была бы агуручи сандаловым пастом. Втеды я бы оздобяла бы тяло Говинды. Чи можно все знайдовать на чем стеле подобнее пасти сандалу чи агуру? Czy można nanieść siebie tak, wymazać na czyjeś ciało? Dzisiaj pragnienie Govindy i Radharani spełniło się. Pragnienie Rajabasi Gopi się spełniło. Zobaczcie, Radharani jako muskus w pełni tak okryło ciało Govindy. Okryła. Od tego Govinda stał się złotym i pojawił się w Nadzi. Ona podobnie kurkumie okryła Govindy i dzisiaj on jest w Nadzi jako złoty kiszor. W tej formie jego bardzo lekko osiągnąć. Krishna On jest Vrindavana Bihari, jego bardzo ciężko osiągnąć, ale Swarupa Nadia Bihari, jego bardzo lekko się osiągnąć. Jego śpiewy, tańce jeszcze bardziej się tak zwiększyli w Nadii. Jeszcze silniejszy i bardziej piękny stały się jego tańce i pieśni. To Sankirtan Mahaprabhu. Dzisiaj jego Раса то не есть жадкость. Вчесне то была жадкость. Вчесне то была Айшвария Бхава, Вильбени Рамы, Нрисимхи, Варахи, Шантья Дасья, Сакья Дасья. Потроха тен настрой се стал мней и мней, а десяй Вильбени в Мадхур Расе стало се
Każdy może osiągnąć tego. Zobaczcie, popatrzcie na Nadię Bihari. Góra pokazał tą pchawę. Goranga. Idzie mocny deszcz Madhur Rasy. Słodki Pan Bóg i Madhur Rasa dzisiaj to nie jest rzadkością. Słodki Pan Bóg i wszystkie Jego towarzyszy są słodkie. Słodki Jego krok, słodkie gra mrydanga, ten słodki rytm. Dzisiaj wszystkie baktowie cieszą się tej słodkiej rasy. Dzisiaj jak tylko my usłyszymy kirtan czy kathe, od razu dostajemy tą rasę. Słodki Jego usta gurangi. Słodycz w Jego oczach, wszystko w Nim jest słodkie. On słodko idzie, rusza się słodko, Jego uśmiech jest słodki. Niech Jego słodki wzrok zawsze będzie w moim sercu. Mahadżany mówią, ja nie mogę zapomnieć Go, On zawsze znajduje się w moim sercu. Ten młody tancerz, Jego wzrok tańczy. My możemy to zrozumieć, jak zobaczymy Mahaprabhu. On jest ozdobiony tą pchawą. Ta pchawa pokazuje się w jego wzroku. Na jego piersi tańczy Vajjayanti Mala. Jaka winodzi nie zrobiła tą girlandę? Ile szczęście ma ta girlanda? Jak ja powiedział, że pragnienie Radharani spełniło się, ona pragnęła w pełni okryć ciało Krishni podobnie pasty sandalu. Zobaczcie, Nadia Bihari, on jest złoty. To jest Krishna złotego koloru. To Krishna, którego okryła Radharani. Jeśli by ja byłabym kwiatami, to ja znajdowała się bym u ciebie w włosach. Ja by była tak wplątana w twoje włosy, byłaby zawsze blisko ciebie. Dlaczego Twórca zrobił mnie kobietą? A co, ty chcesz być mężczyzną? Zrobił mnie kobietą, Twórca zrobił błąd, bo mężczyzna ma więcej swobody. Swobody? Okej. Kobiety, oni mają taki wstyd, całe ich życie znajduje się pod kontrolem innych. I co, ty nie chcesz być kobietą? Chcesz być mężczyzną? Mężczyzną? Radharani pragnie być mężczyzną. Rajagopi chcą być mężczyznami. Oni widzą, jakie wolne towarzyszy Shri Krishna, a oni spacerują po lasu. Nikt nie krytykuje ich. Kiedy patrzymy na Krishnę, a Krishna na nas, wszyscy nas tak krytykują. I jeśli nas nie krytykował, nasz wstyd nie daje nam patrzeć na Krishnę. Zobaczcie, to pragnienie też się spełniło. Radharani stała się Gadadharą. Ona przyjęła formę Gadadhary i stała mężczyzną. Gadadhar to jest Radharani. Gadadhar to Raseshwari, a Gora to Raseshwara. I oni tańczą razem. Rama i Janaki, Rama i Sita, to jako Krishna i Radha. A dzisiaj Krishna i Radha, Rama i Janaki, one Gadadhara i Gora. A wszystkie Vrajagopi stały się mężczyznami, towarzyszczami Gory w Navadvipi. Tak ich pragnienie się spełniło. Dlaczego Twórca zrobił nas kobietami? Lepiej ja byłabym mężczyzną, który może wolno spacerować z Krishną. Zobaczcie, w Navadvipi to się spełniło. Wszystkie towarzyszy Mahaprabhu podróżują z Mahaprabhu. Tak naprawdę jest nie tylko Jagai Madai, Ravana, Shishupal, jest tysiące Jagaiów i Madhajów, tysiące Ajamilów i wszystkich ratują. Czy dzisiaj Jagaiów i Madhajów ich mniej?
codziennie dżigaj, ilość dżigajów i medajów zwiększa się i zwiększa się i wszystkich ratują. Góry nie też wszystkich ratują. W każdym kraju jest swoje dżigaje i medaje i w każdym kraju góranga nie taj ratują ich. Ja bym dowolno spacerować z Kryszną. Kogo zobaczę, temu opowiem. Ile chwał w jego imieniu i katchie. Bo tylko wyobraźcie sobie, ile siły w jego formie. Radharani, ona spaceruje po różnych krajach, jako Махапрабху. Радхарані мові, лепі би була б йогіні. Я зетне свої воси і бенди робила аскези, як у йогіні. І то їй прагнені сповніло. Радхарані дійсно стала сія саньясі. Нітянанда розбив данди Махапрабу. І то місце, де він розбив том данди, до тієї пори існіє. Нітянанда Чан, да, он теж мяв данди. Але його данда була злота. За драгоценними клінотами. Забачте, яка ліла. Дісяй, все стало таке легке. Тішимося нектаром Кришна Ліли разом з Гора Лілом. Кришна Ліла, Гора Ліла, Гора Ліла, Кришна Ліла. Kiedy cieszymy się dwoma lilami, my czujemy to madhurya. Mamy dwie dhamy, madhurya, Navadvipa i Vrindavana. Mówi się, że tylko ten, który cieszył się tą lilą, on rozumie, na ile słodka ta lila. Zobaczył, jak tańczy Vajrayanti Mala, gopi myślą, o, ja tak прагне бути гірляндом чи квятом. Та гірлянда танче. На ринках Говінди танчуємо його бранзалетки. Зараз він іде і грає на флеті. От цього драгоценні бранзалетки починаємо так дзвінки такі видавати. Пальці Говінди танчуємо, і для того персінки теж танчуємо на його пальцях. І на пасі дзвонечки так теж так дзвонюємо, коли Говінда йде. На тим пасі мали золоті дзвонечки, і вони танчуємо і так дзвонюємо, коли він йде. На стопах теж мали золоті дзвонечки, вони сводко теж так видаємо дзвінька. То есенція самої сводкості. Сводище. Махаджани, услышали то, як танчом дзвонечки на стопах Кришни. Який є найпінкніший танець лотосових стоп Говінди і його дзвонечків на стопах. Дзвонечки так są takimi szczęśliwymi, że znajdujemy się na lotosowych stopach Govindy. Ten młody tancer dostał jego darshan, wszystkie jego kolegi okrążają go. Tańczą z Kryszną i tak grają na instrumentach. Zobaczcie, wszystkie bóstwa Kryszny i Balarama, i Gora Nitai, oni jakby tańczą. Ich formy to formy tancerzy. Tańczą wszystkie chłopczyki, pasterzy. Tysiące krów wchodzą do lasu i tyle cielęt. I cielęta też tańczą, skaczą i to ich skaczą i to jest ich taniec. І Ямуна, вона своїм потоком теж танчі. Їй фалі танчі. Манасі Ганга теж танчі. В'ятер Малай, Вавріндаван. Он так робить, що всі ліани і Уджева такі
Wietki tańczą. Tańczą liany. Wszystko tańczy we Vrindavan. I na drzewach takie... Nie, jak to nie, nie wiem, ветви. Też tańczą i płatki kwiatów też opada na ziemi, spada na ziemi i na wiatrze. Nie wiem, nie zrozumiał, sorry. Лабенди, птаки, сарса, журави, wszystkie zwierzęta lasu, ptaki, oni też tańczą. Każdy, kto widzi ten taniec, w ich sercach, ich serce sam, jego serce samo zaczyna tańczyć. Wstyd odchodzi od ich, od nich. I dzisiaj my możemy zrealizować ten taniec przez Sankirtanam. Dzisiaj wszystko stało się lekko. Ten, który słyszy o tym tańcu i śpiewa o tym tańcu, w ich sercu pojawi się forma. Za pomocą szrawany serce oczyszcza się i pojawia się prema. I od premy serce zacznie tańczyć. Ви можете танчити чи ні, але ваш умисл, він танчить. Може, ви сидите і мельчите, але не можна так цей танець умислу скончити. Затримати. Неможливо затримати танець умислу. Ум не має рук чи ніг, серця бхактів танчать, бачать, танец Кришны. И дисяй сердце бхактов танчом. Поведьте. Шукадева муви. Чи есть еще якісь такі подобні танці в світі, который сам танчи і робить так, що всі вколо теж починають танчити. І он сам танчи, і цілий всесвіт починає танчити. Тен танец звеншився в гору Лілі. Тен танец вплива на цілий всесвіт. Всього, що є зле, воно відходить. Вночі танчить син Джаганнатха Мішри. Цей танець ніколи ще не скінчиться. Не всі можуть грати на флеті, але дійсно кожен може тішитися тим танцем, і ананда входить в серце. І серце починає танчити. Без преми неможливо тішитися тим танцем. Тільки за допомогою преми тішимося. Мами два уші мами. Кришна теж має два уха. Уші. Двоє уші. Шукадева мові, Кришна зараз ізі як танцеш, гопі так притягаємося, і Махабхава Майі достає зараз Даршин Говінди, всі джева ліани. Если гопи пачом на Говинды с едной стороны, они видят квят с той стороны. Говинда бежит этот квяток из меня, он кладет за в другие месяцы. Не разумеем. Не розумію. Кришна, я гопі відзом, що у Кришни квяток в правом уші, то в правом уху, то Кришна перекладає до лівого уха. А як гопі з лівої сторони, то він перекладає квяток до правого уха. Не вім. І то є тайна якась, Гурудев повідів. Флет з рук Кришни упад. І я зрозуміла, що Говінда втратив свої моці своїх рук. І він пішов далі і навіть не зрозумів, що втратив той флет.
Ja poszłam dalej i zobaczyłam ogród kwiatów oszoki. One są czerwone, te kwiaty oszoki. I co zrobił Krishna? On wziął jeden czerwony kwiat. O Radhara, jak ty mogła jego zobaczyć? Jeśli by ty jego nie widziała, to nie byłaby być taka zaniepokojona. W serce moim pojawił się ogień. Dlatego ja teraz jestem cała gorąca. Ja nie rozumiem, dlaczego on to mówi. Jakoś nie rozumiem. I teraz samo moje życie jest zaniepokojone. Jak kwiat słonecznika zawsze patrzy w stronę słońca. I po zachodzie słońca te kwiaty podobne pod słoneczniku, они замыкаемся. А квят кварника, который есть за ухом Кришны, он подобен на слонечник. Бо он завше есть с той стороны, где есть гопи. А часами Кришна воздобя себе квятом чемпака, бо тен квят подобный есть на Радаране. А завше квят с той стороны, где гопи с якій стороны. Ubrania Kryszny wygrywają nawet złoto, które się tak splawiło. Jednego dnia Kryszna grając ze swoimi kolegami tak trochę w lesie tak odszedł w stronę. Czy Kryszna cały czas spaceruje po lasu? Radharani nie może tyle spacerować jako Krishna, bo ona ma tak wstydzi się. I ona teraz znajduje się na takiej baszni. Baszni? Taka, nie wiem to, księżycowa, taki tłumacz nie pracuje. A na wieży. На веже, в сенжицовой веже. И Кришна, он подобный на хмуры, а его... Терес Радарани в виде Кришны, он подобный есть на хмуры, а его Питамбар, зобач, он, який есть злоты. Кришна сам, он темный, як, темнейший, ніж небесский лотос. А Кришна, чи яко хмура, дешу. И Рада мови, кто есть тен... Młody człowiek, on zaczarował cały wszechświat swoją pięknością. On wypełnił premą cały świat. To i jest Kama Vrajagopi. To i nazywają Ananga. Czyli Krishna jest ozdobiony w Adjayanti Malej. Girlandy taką. I on wypełnia dziurki z fletu niektarem ze swoich ust. Ale ten nektar nie zostaje w środku fletu. On tak rozlewa ten nektar przez swoją fletę, przez swój flet. On myśli, flet dostaje moją adonramritu i mój moje usta, dotyk. Moje ręce, ten flet dostaje taki, я бы ему его своими рынками, але тен флет не может заставить себе тен нектар. Она мадюрки, он мадюрки, флет. Флет не заставя себе тен нектар, он застає сухий із дюрками. Кришна мови, я мушу виповнити тен флет нектаром зі своїх уст, щоб флет не був такий сухий і твердий. Ten, kto przyjął mój nektar, on musi nie mieć żadnych takich wad. Nie musi być taki twardy. Musi być delikatny i miękki. W takim nastroju Krishna wypełnia nektarem swoich ust flet. Ale jak szkoda, ten nektar nie zostaje w flecie. Ten flet ma tyle dziur. I tak Adaramrita wylewa się z fletu jako Szapta Brahman. Ten nektar staje się melodią, która wylewa się wszędzie i cały świat szaleje od niego.
I tak Shri Krishna przylewa swoją Adaramritę przez flet. Dzisiaj ta Adaramrita stała się Shabdamritą. Ten młody tancerz idzie do lasu, za jego uchem kwiat karniki na piersi Vajrayati Mala. Pióro w włosach, a wkoło niego chłopczyki pasterzy. Dzięki Lasy Mahaprabhu, jutro znów spotkamy się dla Harikathi.